Сьогодні ми відкрили першу комунальну велику сонячну станцію для нашого водоканалу потужністю приблизно 140 кВт, яка дасть можливість підвищити енергобезпеку як громади, так і водоканалу, зекономити кошти, які би мали йти на оплату електроенергії, а це тариф для підприємств, це досить значна сума. І це перший крок, який ми зробили. Я переконаний, що надалі будуть наступні кроки. Я дякую депутатському корпусу за те, що підтримали ініціативи, що проголосували, виділили кошти з бюджету, і ми змогли реалізувати цей чудовий проект. Він є прикладом для інших громад, як треба поступати, як треба підвищувати свою енергоефективність, енергобезпеку, як треба ощадливо ставитись до використання бюджетних коштів. Тому вітаю всіх із цією подією. Найперше, наше підприємство «Водоканал» – це для нього величезна допомога і величезний поступ. Сонячна станція побудована на сучасних панелях виробника «АВСІ». 550 Вт потужність кожної панелі, 260 панелі, тобто разом це 143 кВт по стороні постійного струму. Влаштовані три інвертора, два інвертора по 50 кВт, один інвертор 20 кВт, тобто видача в мережу відбувається 120 кВт по змінному струму. Панелі змонтовані на алюмінієвих профілях, що дозволяє нівелювати температурні деформації, які відбуваються в зимовий або в літній період часу. Далі збудована, як ви бачите, цельнозварна конструкція сталева. Це зумовлено тим, тому що станція в стислому просторі між об'єктами діючими водоканалу, тому виготовлена була спецконструкція, яка залита бетоном і заінтерена якби до землі. Кожен інвертор окремо заземлений, кожний передає дані по інтернет-кабелю безпосередньо в хмару і подальшому вже якби споживачу показує графіки видачі енергії. Побудована сонячна електростанція – це сучасний спосіб зменшити витрати водоканалу, тобто водоканал після встановлення такої станції вже десятиліттями зможе економити на енергоносіях, тобто ріст для кінцевого споживача надання послуг, він буде значно менший. Так само сонячна електростанція, вона нівелює скачки якоїсь напруги, яка можливо, скажімо, при нестабільній роботі або аварійних відключеннях, або атаках агресора. Тобто якісна напруга – це довготриваліше життя всього обладнання очисних споруд. Хочемо подякувати за співпрацю безпосередньо голови Івану Ярославовичу. Хочемо за плідну співпрацю і швидкість прийняття рішень, допомогу, скажімо, в підготовці території безпосередньо директора водоканалу Сергію Ремківу. Ну, розраховуємо на подальшу співпрацю і встановлення сонячних електростанцій для подальших об'єктів Долинської територіальної громади. Але, ще раз кажу, це тільки перший крок. Надалі ми, ну, я надіюся, буде підтримка і депутатського корпусу, зробимо ще багато речей, які допоможуть пережити і ці непрості часи, а також мати певний розвиток. Я переконаний, такі проекти, які пов'язані з інвестиціями, з розвитком, повинні бути.